Доженемо і переженемо. Так, головний підрядник робіт стадіону «Авангард» Юрій Фалко відповідає на питання про те, чи встигне до жовтня місяця завершити першу чергу будівництва стадіону, аби рівненський «Верець» міг зіграти матч прем'єр-ліги, адже кошти є. Проінспектувати хід робіт приїхало керівництво області та міста. Голова рівненської ОДА зазначив, що темпами робіт не задоволений, адже фінансування є, роботи просуваються повільно. Нагадаємо, з міського бюджету виділили 50 мільйонів гривень, ще 100 з державного. Загально ми маємо виділених коштів 150 мільйонів. На сьогодні освоєно з державного бюджету 40 мільйонів, з місцевого бюджету 26. Тобто ми бачимо, що темпи виконання надто низькі. 66 мільйонів для такого об'єкту – це не задовільний темп. Ми бачимо недостатню кількість працівників на об'єкті. Завдання, яке поставили перед підрядником – здати першу чергу будівництва цього року, а темпи робіт пришвидшити, аби до жовтня наздогнати графік та отримати додаткове фінансування з державної субвенції на розвиток спортивної інфраструктури. У нас є можливість додатково залучити 50 мільйонів гривень спецсубвенції до будівництва цього об'єкту в цьому ж році, 2021 році. При умові, що ми входимо у графік і показуємо темпи освоєння і будівництва до жовтня місяця, коли ми вирівнюємо і ми бачимо тут більшу кількість успіхів, ніж сьогодні, то додаткова субвенція можлива. Підрядник стверджує, причиною відставання від графіку було коригування ПКД та затримка іноземних постачальників фарби. Аби пришвидшити темпи робіт, планує збільшити кількість працівників до 200. Наразі, за словами Юрія Фалка, їх на об'єкті 72. Доженемо і переженемо. Я як організувати роботу, я розумію, фінансування буде, будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб отримати результат. Міський голова також зазначає, «Верець» має грати на власному полі, а підряднику дали чітке завдання. Домовлено з підрядником про те, що має як мінімум втричі більше збільшитись кількість і присутніх працівників тут і втричі збільшитись темп роботи на даному об'єкті. Нагадаємо, до першої черги будівництва входить влаштування західної та східної трибуни, бігові доріжки, легкоатлетичний манеж, футбольне поле та освітлення. До кінця тижня буде змонтований монолітний пояс, на який будуть влаштовуватися косоури бетонні, на яких потім будуть розміщуватися плити сидінь. Розпочнеться інтенсивні роботи по будівництву центральної частини західної трибуни, де знаходиться приміщення для кореспондентів, і віп-зона, і самі підтрибунні приміщення, і для футболістів. На наступному тижні розпочнуться роботи по влаштуванню бігових доріжок. Розпочнемо демонтаж південної і північної трибуни. Аби проконтролювати темпи виконання робіт, щотижня у вівторок та п'ятницю о 9 годині ранку на стадіоні проводитимуть спільні наради із фахівцями міського та обласного управління капітального будівництва і підрядником. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.